Вітаю, з вами Шах і Мат. Мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про роботу міської влади під час карантину. З нами заступниця директора департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради Юлія Дмитрова. Юлія Дмитрова, депутат Дніпровської міської ради, освіта, Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара, магістр фінансів, заступниця директора департаменту соціальної політики Дніпровської міськради, заміжня, виховує двох синів та доньку, хобі – малювання. Юлія, я радий вас вітати у нашій студії. Власне, перше питання. Які зміни у роботі міської влади під час карантину? Що змінилося? Та, в принципі, все змінилося. В нас зараз дистанційна робота, позмінна робота, хто може виходити позмінно. Міська рада закрита для відвідувачів, для всіх письмових запитів, все, що вони звикли здавати там віконця, документи всі приймаються в окрему скриню, записуються в журнал вхідний номер, і потім спеціалісти вже будуть обробляти це все. А ця вхідна скриня знаходиться там, де 108-й, 109-й кабінет, там, де зазвичай приймали оці звернення? Вона знаходиться на центральному вході. А, на центральному вході. Так. Всі бажаючі можуть залишати там свої документи, а хто має змогу зачекати, краще, звичайно, зачекати і не виходити з дому, допоки є карантин. Що стосується департаменту нашого, всіх структурних підрозділів, управлінь соцзахисту, вони теж перейшли на закритий режим. У них теж стоять скрині, куди приходять відвідувачі і можуть залишати свої звернення, і вони, спеціалісти, обробляють, і постійно вони на телефонному зв'язку. Якщо потрібно, всі контакти є в інтернеті, і соцпрацівники інформують своїх мешканців, своїх районів. То, в принципі, отак зараз наша робота йде. От ви сказали, дистанційна робота. Що мається на увазі? Як, скажімо, чиновник міської ради може працювати дистанційно? Я не знаю, постійно сидіти там в скайпі чи як це? Ну, все залежить від департаментів. Ті департаменти, які можуть обробляти все в електронному виді, дати документообіг, це юридичний відділ, вони все це роблять на комп'ютерах і не обов'язково виходити на роботу. Але, в принципі, всі, звичайно, сидять на робочих місцях. Ми обмежили доступ до відвідувачів і, в принципі, всі свої, всі коло інших людей, вони не стикаються. Тому ми вже скільки карантин йде, ми не змінюємо круг свого спілкування, тому ми, можна сказати, вже обсервацію свою зробили в міській раді. Тому працюємо, хто може з місця робочого, звичайно, у деяких є діти, яких нема на кого залишити, тому вони позмінно виходять на роботу. Ну, якось пристосовуємося. От ви сказали, що міська рада закрита зараз для відвідувачів, навіть я більше скажу по собі, вона закрита для журналістів, але починаючи з минулого тижня, там, я не знаю, декілька днів вже, перед міською радою стоїть така велика черга, весь інтернет забитий фотографіями. Що це за черга? Це черга за спецпропусками на спецтранспорт, так як це все вводиться на момент прийняття постанов, законів, обмежень, то працюємо в режимі нон-стопу і дуже велика кількість запитів на спецпропуска, і працюють денноношно, і, звичайно, вони всіх запрошують з 9 ранку до 7 вечора приходити, а, як правило, всі приходять до обіду і стоять, і чекають свого пропуска, тому що їм потрібно буде наступного дня їхати на роботу, і всі бояться, що вони не встигнуть його отримати. Тому от такі скупчення черга. В принципі, всі стоять в масках, всі витримують дистанцію. У нас, я вже бачу, така тенденція йде, що реально до людей починає доходити. Вони сприйняли те, що є карантин, і вони дотримуються засобів спеціального захисту.
Тому черга є, але я думаю, що вона не критична. Все буде нормально. Юлія, ну я думаю, багатьох чиновників, багатьох працівників міської ради, а це все-таки великий штат, здається, це близько 1800 да. Да, працівників, трохи менш, можливо. Ні, трохи більше, вибачаюсь. 1800, там 70 чимось. Да, хвилює таке питання, я думаю, як заробітна платня. Чи буде вона виплачуватися у повному обсязі, чи буде вона виплачуватися вчасно? Вам відомо щось з цього приводу? Ну, стосовно заробітних плат, ніяких затримок немає. Отримую заробітну плату, як і в звичному режимі, нікого не обіжають. Хто пішов у відпустку, той пішов у відпустку, у кого є така змога. То, в принципі, немає. І не буде, я думаю, питань по виплаті заробітної плати. Угу. Ну, от стосовно вашого департаменту ще хотілося поговорити. В принципі, основною його метою роботи є соціальний захист населення. Да? Ми вже говорили про те, що по можливості всі працівники департаменту прийшли або в режим онлайн, або якось там ізолювалися. Да? Як можливо допомогти населенню в режимі онлайн? Ну, дивіться, сотрудники всі на місцях в управліннях соцзахистів. Просто вони не ведуть контакти, не ведуть прийоми громадян. Всі свої запити вони залишають в письмовому вигляді. Це все обробляється цього ж дня і з ними зв'язуються за телефоном, якщо є якісь питання. Тер-центри в нас працюють в режимі нон-стоп. Вони допомагають всім, хто є у них в базі тер-центру. Всі бабусі, дідусі, які не мають своїх близьких, рідних, вони їх обходять, вони їм допомагають, вони прибирають, вони купляють їм продукти. І зараз ви знаєте, що є допомога волонтерська, вони розвозять кожного дня продуктові набори разом з волонтерами. Робота, як такова, вона не припинилася, вона просто переформатувалася от в такий дистанційний режим між працівниками і громадянами. Матеріальна допомога теж виплачується по розпорядженням мера, тобто всі виплати йдуть, які потрібно, щоб вони йшли, субсидії виплачуються. Ну, ніяких проблем зараз нема в цьому. Угу. Ну, от можна ще більш докладно про роботу департаменту? Да? Це, я так розумію, це якась матеріальна допомога, це продукти харчування, це що це ще? Це всі звернення громадян щодо соцзахисту. У когось є питання по виплатам, які, може, затримкою, а може, вони не знають, що вони прийшли на пошту, да, допустимо, по матеріальці. А субсидії виплачуються, вони все бачать. Якщо є питання, в телефонному режимі все вирішується. Якщо потрібно виїзд працівників тих же тер-центрів, вони виїжджають. Якщо є нові бабусі, дідусі, тому що ми зараз, так як піднялася така волна волонтерська, да, допомоги тільки тим, хто є в нас в базі в тер-центрі, ми виявляємо вже тих людей похилого віку, які ще не знають, що є тер-центр, але вони не мають рідних, які за ними доглядали. Ми беремо їх у базу свою, тобто все йде, ну, все йде в звичному режимі. А може пояснити для наших глядачів більш докладно, що таке тер-центр, територіальний центр? Територіальний центр – це люди, які опікуються людьми похилого віку, які не мають своїх близьких рідних, які не мають змоги, ну, в них нікого нема, да? І працівники територіальних центрів обслуговують, ходять по адресах, по домах і закупають їм продукти, закупають їм ліки, допомагають прибирати. Тобто все, що потрібно старому чоловіку, да, щоб почуватися у безпеці, будемо так казати. А в принципі, просто поговорити іноді хочеться. Тому що зараз в нас це найуязвіміша, да, така категорія населення, які мають обмежений доступ піти до магазину, на вулицях, тобто вони ізольовані. І сотрудники, співробітники територіальних центрів ходять до них додому. Угу. А от таке ще питання стосовно матеріальної допомоги. Ну, на секрет, що у нас, напевне, тисячі людей звертаються там до міського голови, до депутатів міської ради. Наскільки я знаю, навіть звернення до депутатів обласної ради проходить так через міську раду. Чи змінився порядок виплати цієї допомоги? Тобто це почтальйон приходить додому, чи це як?
Я знаю, що зараз от всі ті люди, які в нас в терцентрах є на обліку, до них приходять поштарі і розносять їм матеріальну допомогу. Вони самі не ходять. Всі інші, в принципі, приходять до поштових відділень. Зараз я знаю, що я не знаю, в якому режимі зараз Укрпошта. Я думаю, що так же, як і Нова пошта, і там по одному запускають. Угу. Я думаю, що працюють також. Деякі отримують на карткові рахунки, якщо вони карточку свою в заяві пишуть, або приходять на поштове відділення. Угу. Юлія, от 24 квітня має завершитись карантин. Ну, я говорив з багатьма і правоохоронцями, і таке інше. Да, скоріше за все, він буде продовжений все-таки. Не знаю, на щастя чи на жаль, але це, напевне, необхідність. 26 квітня – це день пам'яті Чорнобильської трагедії. Угу. Да, 1986 рік, вибух на ЧАЕС. От чи будуть отримувати чорнобильці матеріальну допомогу? Це одна частина питання. Друге, чи планується, чи відомо вам про якісь заходи, які будуть влаштовані, чи не будуть влаштовані у Дніпрі в цей день? Всі виплати вони будуть отримувати по розпорядженню мера, все йде в штатному режимі. Щодо проведення заходів, всі заходи на даному часі скасовані. І я думаю, що 26-го, навіть якщо карантин буде відмінено, то це занадто мало часу, і взагалі, в принципі, треба ще буде витримати такий режим ізоляції, я думаю, то не буде проводитися нічого. Взагалі. Ну, в принципі, наступне таке велике свято – це 75 років перемоги над нацизмом, це 9 травня. Ну, напевно, так само буде? Чи як? Я думаю, що теж буде скасовано великі якісь заходи. Може, там поодинці можуть прийти до пам'ятників, покласти квіти. Це вже на розсуд людей. Але масових скупчень людей не буде. Це ж і виносна торгівля, і всім було б цікаво вийти, подивитися і на техніку, я не знаю, що би проводилося, але не думаю, що це дуже маленький такий проміжок часу, або завершиться карантин, або він буде продовжений. Якщо завершиться, то це теж дуже маленький такий час, проміжок часу, щоб щось організувати таке достойне, щоб людям сподобалося, щоб вони не панікували, що все ж таки, в нас зараз статистика кожного дня, ми бачимо, скільки захворюваних з підтвердженням вірусу з'являється в Україні. Статистика, в принципі, не дуже така добра, і в порівнянні ми йдемо зараз в порівнянні з Іспанією, як у них починалося, так і ми зараз їх наздоженемо вже. Тому я не думаю, що є сенс, в принципі, щось проводити. Ми навіть же ж і поминальні всі, Пасху, все оце будемо теж скасовувати. Пасха 18-го, поминальний тиждень, 19-го, вибачте, поминальний через тиждень. Тобто якісь масові такі, приходи в церкви, там посвятити продукти, пасочки, то я думаю, що це теж буде все. Ну, от я вам навіть більше скажу, кілька днів тому спілкувався з заступником начальника МВД області, Володимиром Баганісом, він сказав, що якщо більше 10 людей знаходиться у церкві, священика штрафують. Тобто, як воно на Пасху буде, подивимось. Я думаю, що краще посидіти вдома, а Бог, він один для всіх, і незалежно, де ви знаходитесь. Так, Юлія, от нещодавно проводилась сесія міської ради, вперше вона була онлайн, чи переглянутий, або чи буде переглядатися бюджет міста, це 13 мільярдів, він на сьогоднішній день, це розуміло, це економічна криза, яку ми маємо на сьогодні, зупинка там малого, середнього бізнесу, ваша точка зору? Ну, якщо буде карантин продовжено, то, звичайно, буде переглядатися бюджет, а захищені статті ніхто не буде чіпати, це всім зрозуміло. А захищені можна більш так? Заробітна плата, соціальні виплати, тобто все те, що має отримати по закону людина, знаходячись на службі, знаходячись вдома, тобто без винятку. А всі інші були ж закладені і на масові там заходи, гроші. Є, в принципі, ще якісь статті, там, не знаю, наскільки будуть чіпати ремонти, реконструкції, все таке інше. Але якщо буде потрібно, то, звичайно, будуть переглядати. Ну, я так розумію, що соціальні програми не належать, скажімо так, до захищених статей, чи, можливо, я помиляюсь, якісь там, я не знаю, там, благодійні якісь акції, таке інше, чи можливо їх скасування?
Ну, в соціальному захисті мало що можна скасувати, тому що все закручено, завершено на захисті людини, і, в принципі, це неможливо, ну, не треба це чіпати, да, урізати, ми і так, в принципі, я думаю, все можливо. Ні, можливо все, але, в принципі, але ніколи департамент соціального захисту повинен працювати в тому режимі, як він працює, з тим бюджетом, з яким він працює. Він не такий вже, він великий, звичайно, як для... А який це порядок цифр? Зараз, слухайте, ви так от на мене запитали. Ні, ну не до копійки, там, ну, там, от... Треба подивитися, 2 мільярди, я звичайно, десь так, десь 2. І це ж великий пласт такий, який ми захоплюємо, населення і... Все одно їм потрібно виплачувати гроші, все одно їх потрібно захищати, все одно повинно, щоб працювали всі центри, все одно потрібно, щоб працювали працівники. Тому є що переглядати, скажімо так, є що урізати, якщо буде потрібно, звичайно, для продовження карантину і боротьби з пандемією. Ну, з інших статей видатків. З інших статей, так. Угу. Хотів ще таке уточнення стосовно учасників АТО, ООС, угу. Що які зміни є там в плані соціального забезпечення? Чи... Ні, все йде, як йде. Провели вже першу комісію, встигли до карантину провести. Я знаю, що зараз багато хто питає з осіб з інвалідністю, тому що вони подавали документи ще в лютому. Комісія в нас засідала, перша комісія в березні. Це було більше 100 пакетів документів. Вони всі розглянуті. Документи на що? На лікування та придбання ліків. Угу. Всі документи, хто подавав, розглянуті. Виплати вже підуть, я думаю, в травні місяці. А, до речі, я хотів спитати, чи відомо вам, чи не відомо. От багато говорили, ну це десь так роки три тому назад, да, от 16-17 рік щодо землі для учасників АТО. Да, от зараз це питання стоїть, якось там виділяється. Да, там, я знаю, у нас у місті, якщо не помиляюсь, 10 соток, да, у області 25. Да, от, ну і 2 гектари можна взяти по селі. Під сільхозну. Ага, да. Що з цим зараз? Все нормально, в принципі, хто хоче отримати землю, то її отримує. Тобто, звичайно, ніхто не буде бігати за учасником бойових дій, да, і говорити, що от є земля, і давайте ми вам її оформимо. Тобто, вони самі шукають, вони самі здають документи, і вони, звичайно, її отримують. За минулий рік десь 400 з чимось учасників бойових дій отримали дозволи на право власності вже отримали на участки на свої, на 10 соток. Юлія, окрім того, що ви є заступницею директора департаменту, ви ще депутат міської ради, от ми вже торкались питання, що сесія минула пройшла онлайн, це вперше в історії, да. От чи надовго? Це поки карантин буде? Поки чи? Карантин. Так, ми прийняли правки в регламент. До моменту, поки є карантин, ми будемо збиратися, якщо ще одна сесія в нас має бути. Якщо буде здається, продовжено 22 карантин. Квітня, якщо не помиляюсь. Ну, запланована. Да. І вона буде в онлайн-режимі. В принципі, ну, ця сесія пройшла без якихось збоїв. Все було чутно, голосувалося, ми бачили, хто як голосує. Тобто, в принципі, все зручно. Дещо довше, правда? Довше, звичайно, тому що це, коли ти в сесійній залі, воно якось можна так, знаєте, раз і припинити. А там хтось хоче сказати, і коли ти бачиш просто на екрані монітора людей, ну, це трішечки новий формат, просто до нього треба звикнути. Я думаю, що потім піде все дуже швидко. Так, давайте не звикати. Скоріше закінчувалось це все. Юлія, ще таке питання, як до депутата. Да? Робота – це не тільки сесії, і, можливо, в першу чергу не сесії, да, а робота в комісіях. Як зараз працює комісія міської ради? Ми збиралися 2 рази. На Ютубі була онлайн-трансляція, в принципі, ми всі були в масках, да, захищені, тобто приходили захищати свої проєкти рішень.
відповідні департаменти, все підписувалося. Ну, звичайно, до нас, як до комісії по охороні здоров'я, да, і соціального захисту населення раніше приходили і просто звичайні люди записувалися з якимись своїми проблемами. Зараз такого немає, зараз ми поки що припинили прийом громадян. Ну і все, тільки співробітники міської ради, які підписують рішення. Комісія працює. Так, а до речі, от багато говорилося, про це багато говорив і мер, і голова комісії Євгенія Дідятковська, да, що з 1 квітня фактично медициною має займатися виключно місто. Да, от як зараз? Ні, вони мають піти на самозабезпечення, будемо так казати. Ну, зараз така ситуація, що я розумію, що не тільки охорона здоров'я, да, потерпає від того, що, ну, ми не знаємо, що буде. Тому що зараз всі зрозуміли, наскільки важлива медицина. І в тій ж самій Верховній Раді, да, в нас є ті, хто захворів, у кого позитивний виявився тест на коронавірус. Я думаю, що зараз вони зрозуміють, що таке медики, наскільки вони важливі і наскільки запущена ця вся сфера діяльності і наскільки потрібно дуже-дуже добре працювати і не забирати гроші, а навпаки вкладати в розвиток медицини. В принципі, я так розумію, що це питання... Тобто з 1 квітня ніхто не залишився без грошей, будемо так казати. І тим паче зараз дуже активно підключилися волонтерські всякі рухи, да, і меценати, які хочуть допомогти лікарням, допомогти медикам. І якось, знаєте, в принципі, да, це і забулося, да, що 1 квітня там в нас не буде субвенції від держави. І нічого про це і не говориться в Верховній Раді. Тобто на порядку денному немає того, що вони... Ну, вони ще не прийняли правки до бюджету, да, коли вони засідали. Да, я думаю, що будуть зараз ще засідання, і щось з цього вийде. Будемо чекати, що вони будуть говорити. Ну. Робота з виборцями, вона ведеться взагалі? Ні, зараз ні. Ну, звертаються, звичайно, в нас є і електронна адреса, в нас є... телефони помічників по рекламних бордах розміщених. Всі, хто, у кого є питання, вони просто телефонують. Взагалі, то було тільки питання про матеріальну допомогу, ті, хто вже здав документи, на якій вони стадії, коли отримують матеріальну допомогу. Все, що стосується ремонтних робіт, вони виконуються. Ну і все, прийоми громадян ми закрили, тому що в мене приймальня знаходиться мало того, що в школі. Школа зараз закрита повністю для всіх. І якби не були закриті, то в принципі прийоми громадян депутати зараз не ведуть. Деякі виходять по районах, теж допомагають продуктами харчування людям похилого віку на своїх округах. Хто має таку змогу, хто хоче. І, в принципі, все. Ну, зараз народ вже приймає, да, те, що є карантин, і деякі не хочуть навіть виходити на вулицю. Не те, що спілкуватися з депутатом, у них поки що все нормально, не хворіють, і слава Богу. А до речі, от в зв'язку з епідемією коронавірусу, ну, все-таки звертаються там до департаменту, да, з якимись проблемами, там, ну, ви сказали, що не ведете прийом, але, ну... Ну, в телефонному режимі звертається. Так, да, от якість цих звернень, тобто з чим звертається, да, змінилася у зв'язку з пандемією? Ну, чи дуже, те ж саме все? Дуже багато зараз людей, які залишилися без роботи. Когось звільнили, тому що вони там були, да, там, грубо кажучи... Офіційно лише 4%. Ну, деякі ж неофіційно працюють. Ну, і, звичайно, їх відправили на постійний карантин. Є мами-одиначки, які виховують самі дітей, діти зараз сидять вдома, вони без роботи, звичайно, це дуже важко. Я навіть зараз не знаю, як допомогти таким людям. Да, і можна теж допомагати волонтерськими продуктовими наборами, як мінімум. Да, у кого там маленькі діти, можна допомагати памперсами, одягом, ну, всім чим завгодно. Це має бути координація просто волонтерського руху. І звертаються ще жінки, які знаходилися в центрах соціальної допомоги, які опинилися в скрутному становищі у зв'язку з побиттям.
які з дітьми проживали в таких центрах, зараз ці центри закриті, теж на карантині. Це теж проблема є, яку треба буде вирішувати. Ну, в принципі, і все. Більш таких глобальних якихось питань, проблем не виникає. На боротьбу з коронавірусом, ну, нам відомо всім, да, от, виділено у місті Дніпрі 98 мільйонів гривень. Виконком прийняв таке рішення. З вашої точки зору, це мало, це багато, це достатньо? Ну, на даний час, поки ми тільки почали закупати, да, те, чого не вистачає, звичайно, це маски, напевно, в першу чергу, да? Ну, це ж і ШВЛ апарати, і захисні, ну, звичайно, костюми, да. Да, і якісь медпрепарати. Штучні вентиляції легені. Так, да, да. Да, да. Тобто на сьогодні з цих 98 мільйонів вже витрачено 35. На ці 35 вже є поставка в лікарню усіх необхідних препаратів. 21-ша лікарня. 21-ша, так. Да. Звичайно, цього недостатньо буде. Якщо буде прогресувати чисельність захворювань людей, якщо вони будуть притримуватися карантинних норм, то треба буде ще і ще, в принципі, в нас, ну, на протязі 27 років, да, охороною здоров'я ніхто не займався, на жаль. І лікарня, яка зараз має приймати, да, одна із 21-ша, от вона як була там, да, построєна, ще побудована, отак вона і стоїть. І, в принципі, нічого там і не змінилося. І, звичайно, я думаю, що коли закінчиться вже карантин, і я сподіваюся, що для України він буде не таким печальним, як для Італії, для Іспанії, для всіх інших країн, то, в першу чергу, треба займатися такими лікарнями, їх реконструкціями і приводити їх до ладу, щоб потім ми не бігали і не думали, да, звідки набрати гроші для того, щоб підтримати людей, які там з вірусними інфекціями. Наприкінці нашої програми хочу трохи поговорити на таку політичну тему. Це місцеві вибори. Да? От, чи обговорюється їх проведення, можливо, їхня відміна, їх перенос у кулуарах міської ради? Буквально одна хвилина, ну, у нас лишається. Все, що ми читаємо, да, те, що хочуть прийняти, те, що хоче Кабмін урізати нам з 2 мільярдів, да, виділити 1 мільйон, а потім вже його хочуть забрати на проведення виборів, то ми розуміємо, що, ну, обговорювати поки що немає чого. Ми працюємо, як і працювали на округах, тобто ми підтримуємо своїх виборців, а коли вже буде ясно, що нам дають все ж таки, да, гроші на вибори, ми будемо вже стартувати з предвиборчими програмами. Тому що зараз, ну, не на часі йти і робити предвиборчі гасла, коли в країні така важка ситуація, і, ну, це неправильно. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Дякую. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з заступницею директора департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради Юлією Дмитровою. На все добре.